Слава Ісусу Христу, вітаю вас, дорогі друзі! Це програма Живе інтерв'ю і я називаюся Тарас Бабенчук. Дуже важливо в цей час війни, який триває, спілкуватися з нашими захисниками. І я надзвичайно тішуся, що сьогодні в нашому ефірі якраз ми поспілкуємося із ветераном війни, який з 2015 року захищає нашу батьківщину і отримав важке поранення, але зараз, незважаючи на це, працює на іншому фронті. На інформаційному фронті і е, багато робить для того, щоб вшанувати пам'ять полеглих побратимів. І робить все для того, щоб ми з вами, дорогі друзі, ні в якому разі не забували про тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Е, вітаємо в нас в студії Едуарда Сафронова е, з позивним, позитив. позитив. Вас. Так, мої вітання. Пане Едуарде, дуже дякую, що завітали до нас е, на це інтерв'ю. Так тільки коротко на початку скажу, що е, я буду з вами також знайомитися безпосередньо тут разом з нашими глядачами. Е, ви брали участь чи фактично берете зараз на момент запису участь в програмі реабілітації від е, благодійної фундації Мудра справа Української гекторської церкви. Е, це програма для військовослужбовців, які отримали поранення і які також воювали на цій війні. Так правильно я сказав? Так добре. То ми з вами сьогодні поговоримо про вашу історію і хотілося б якраз почути від вас, щоб ви вже не, не я розказував, а ви розповідали більше про те, ким ви є, як ви потрапили на війну, і з того, що я розумію, ви з 2015 року воювали. Так. Так. Добре. Прийшов я на службу Збройної Сили України з початку 2015 року. Як кажуть, провчився, навчився. Добре, знав вже свою справу як військовослужбовець. Прийшов в Донецьку, Луга... Луганську області. На початку повномасштабного вторгнення я в составі 72-ї окремої механізованої бригади. Ровно 23 числа півночі нам було вже надан наказ про висування в Київську область. На захист е, столиці і на захист е, нашої, як кажуть, батьківщини та родин. Ворог <кій> на той час мав е, дуже сильну свою армію. На той момент це була дійсно еліта Збройних сил Російської Федерації. Ну, ми теж були навчені вже е, попередніми своїми е, роками е, службі в АТО і в ООС. І ми тримали дійсно з достоинством наші позиції, нашу столицю. Як би не було тяжко, які не були втрати, але ми вистояли, ми втримали Київ. Якщо б ми його не втримали, то самі розумієте, що вже нема було б нам що захищати. Бо ворог нас би вже тоді взяв би нашу столицю. І було б дуже тяжко потім. Його вибивати звідси. Про вашу історію на війні ще до повномасштабного вторгнення, якщо можна кілька слів, так. Ви сказали про Донецьку, Луганську область. Ви також в складі 72-ї, окремої так, бригади, так, так. воювали. Ця війна тоді і ця війна тепер. Наскільки вона відрізняється? Ну, дві різні речі. Так. Тому що. А тоді не використовувалася зброя дальнього радіусу дій. Вот. Більш-менш було спокійно. Так, Були бойові зітхнення невеликі. Но, так, щоб сказати, що це було кожен день, такого не було. У нас особовий склад після ротації практично повертався в повному складі. Вот. Ми контролювали свої рубежі. Ми контролювали повністю всі свої позиції, тобто, якщо у нас дан був наказ щось взяти, то ми це робили. Якщо у нас був наказ тримати, то ми тримали. Але так було все більш-менш спокійно до початку повномасштабного вторгнення. А скажіть, будь ласка, що вас мотивувало тоді в 2015 році стати на захист батьківщини? Ви самі родом є із Херсона, так міста якщо. Херсон, так. так як ви потрапили взагалі тоді на війну? І ну ви досить довго залишалися на війні, з того що розумію. Тому що ну якщо ви повномасштабне вторгнення зустріли в статусі військовослужбовця, значить ви досить багато років були. Так до 15-го року я працював в місті Київ на концерні Данон. Та молоко, виробництво молока. От, там я був менеджером персоналу, тобто я набирав тоді людей от, і, вчив, і вчив їх працювати, як кажуть. Угу, от. Угу. Тобто в мене був більш-менш опит е, е, з людьми працювати, спілкуватись, комунікація. Тобто я міг бачити, хто міг тоді е, працювати, кому просто хотілося прийти грошей заробити, нічого не робити. Mm. От, тому я цих людей відсіював. Тоді мені вже е, проще було в Збройні сили вступити до лав Збройних сил, тому що в мене, в мене була вже. Практика роботи з людьми. І тоді я вже потихеньку вже перейшов на роботу за особовим складом. Коли я пішов вже збройні сили України, це був лютий місяць 2015 року, тоді. по Новинам по інформації було тоді дійсно тяжко, бо тоді були саме дійсно запеклі бої, тоді спочатку 2014-2015 року. І я не міг вже залишитись осторонь. І я вже в місті Києві, коли я там працював, пішов до військомату і записався. Прийшов в медкомісію і вже записався, і мене вже направили. Навчальний центр Дісна. Ясно. Якщо говорити про повномасштабне вторгнення, власне, про його початок, і ви вже згадували про те, що ви захищали Київ, були тоді в ці найскладніші для нашої столиці часи на її рубежах. Чи можете розказати детальніше, власне, як де ви саме воювали, які, які, які села чи, скажімо, які місцевості ви захищали? І як це ну те, що було, може якісь найбільші спогади, які у вас залишилися враження від цих часів? Знаєте, коли ми тоді дійсно зайшли на позиції, багато хто з нас дійсно не розумів, що, що сталося. Mm. Ну, дійсно. Тоді ніхто не міг зрозуміти досі, що дійсно ворог пішов повномасштабний на наступ. І ми тоді, коли були ввечері на чергуванні, з хлопцями ми сиділи і, ну, і один одного питали, ну як так? Ми сидимо в Київській області, в Окопі, в Броніку і в Касі, в Київській області, не в Донецькій, не в Луганській. І ми чуємо постійні обстріли. І ми е тоді, вже пізніше, до нас вже доходило після е кождодневних колон. Е Ворога їх обстрілів, їх літаків, їх вертольотів, вертушок, як у нас кажуть. От. І з перших діб, коли ми туди зайшли, це були села Мащун, Червоне, Гута, Гута Менжигирська. Оце всі села ми були об'єднані. Нам на допомогу прибула Нацгвардія. Спецпідрозділа Мега з Нацгвардії, і також були нам в поміч дані Сили спеціальних операцій з хлопцями, з котрими я досі спілкуюсь, ми бачимось і ми і пригадуємо чи, ті страшні часи. З перших діб війни, коли ми туди зайшли, у нас, на жаль, вже були втрати. Ми кожен день, на жаль, втрачали побратимів кожен день. Це ну, дійсно досі починаю нагадувати для себе. От, і дійсно це тяжко споминати, як ти того ж побратима збирав і оказував першу медичну допомогу або вже 200-го ми вже переносили, збирали речі, відправляли їх під обстрілами. Да, було дійсно постійно, важко. Бо ворог тоді тиснув, а тиснув, тоді дійсно він нам не давав передиху. Фактично, були безперервні бої, так. Так, навала, навала, навала так. московська, яка на нашу столицю і на нашу, на різні області України, на жаль, наступала. Чи ви в цей час розуміли, чи мали інформацію, що робиться у вас на батьківщині в Херсоні? Знаєте, на, на даний момент, коли ми захищали столицю, у нас не було ні зв'язку, ні інтернету, бо ворог все нам повиключав. Тобто він ребами. Повністю нам знищив зв'язок, у нас не було зв'язку з внешнім міром. Ну, ми, світу, ми не знали, що коїться. Так, були, приходили хлопці-офіцери, або ті, хто приїжджав з ССОшників, нам розказували, що що але Самі розумієте, і вони могли якусь викривлену інформацію отримувати. От. За Херсон я світ дізнався тоді. Да, мені хлопці з ССО казали, що він вже окупований. От, мені трохи це пригничило, але Чи мені... мали тоді, тоді родину близьку, яка залишається. Я а, тоді свою дружину, котра хотіла залишити в Херсоні, але я все-таки їй казав, що а, сонечко, збираємось, їдемо, забираємо дітей, їдемо. І ми приїхали. Вона дуже не хотіла поїхати з Херсона, але я їй все-таки. Сказав, ні, ми їдемо. Бо знаєте, може, відчуття було, може не було відчуття. Це до повномасштабного тему. Так, тому, так, точно. так. Mm. Ну це було в два, наприкінці 21-го року. Mm -hmm. От я й сказав, все таки, давай поїдеш до мами, от, і будеш там, на Хмельниччині, будеш там. От. І потім ми вже чули, як з бої за Маріуполь були, от, були на інших ділянках фронту. Бої, ворог дійсно наступав, окупував міста. От. Дуже багато в мене хлопців було і з Донецької, і з Луганської області, хто зі мною в підрозділі був. От, мій полеглий побратим, котрий мені залишив на згадку про себе. На пам'ять він був з міста Попасне. От. Його захоронили на алеї Героїв в місті Біла Церква. Там, де у нас базувалася наша бригада, от. Так до, речі, що... до речі, якщо згадати, от як, як ваша, бо ви військовий кадровий і довший час були військовим, ще до повномасштабного вторгнення. Яка атмосфера панувала от у вашій бригаді, в конкретному вашому підрозділі в якому ви перебували? Бо ви згадуєте вже про побратимів, багато з них полегли віддали свої життя. Але от з яким настроєм чи з яким, скажімо, внутрішнім станом ви воювали в цей момент під час початку мовному штаб, штабного вторгнення і цих перших перших місяців першого року? Знаєте, що мене тоді здивувало? А може, навіть і не здивувало. Ну, знаєте, ну як вже, мабуть, і буденність була, Та я зараз кажу за слово здивувала, тому що ми були дійсно налаштовані на боротьбу. У нас не було тоді якихось панічних настроїв. Ні у кого не було там бажання кудись втекти або здатись ворогу. Ну, дійсно такого не було. Було бажання. Воювати, захищати, обороняти країну, навіть дівчата, медики, котрі з нами були, вони дійсно також не боялись обстрілів. У нас одна з ді з яка перша загинула, вона в той час, коли над нами летали вертушки. Вона не боялась, вона побігла до да. хлопця пораненого, надавала йому медичну допомогу. Ну, на жаль, з вертушки прямо в неї попала і ну, на маленькі кусочки розірвала. Ну, дівчина не боялась, вона йому робила допомогу, і ніхто е, е, не думав, та все, ми не зможемо, куди нам діватися, давайте здаватися. Такого не було. Ми дійсно, коли ми почули, що в нас ворог бере в оточення. Так, да, вони на зненацька застали в оточенні, бо вони зайшли з тилу а, через позиції, на котрих була Нацгвардія, їх, на жаль, вибили, вибив ворог, і у них не було змоги нас попередити, що нас обходять з тилу. Тобто про Київську область, це так. Так, так, так. І тоді ми старались вставати в кругову оборону і триматись. Не було такого, щоб. Настрої панічні були. От, ну, щоб здатись, так, да, може, зараз десь таке буває, бо дійсно хлопцям тяжко, особливо тим, хто вже з перших днів війни діє е, хлопці, котрі приходять туди, не сильно мотивовані, тоді у нас була дійсно сильна мотивація, дуже сильна. Е, в цей момент, в ці непрості дні і початку війни. Е, чи ви тоді, скажімо, якось, я б хотів вас так запитати, чи ви тоді думали про, може, про молитву, чи були думки про Бога, чи були якісь такі, скажімо, релігійні аспекти вашого життя в той час, чи ні? Знаєте, я хочу сказати, що ще до повномасштабного вторгнення у нас в підрозділі було дуже багато різних хлопців, котрі сповідали. Різні релігії. У mm -hmm. нас були і мусульмани, у нас були і євреї, у нас були і хлопці, хто православне е, сповідував, хто був більш католиком, це такі ж хлопці були, особливо західних країн, ну, Західних областей, там, з Львівщини. Mm -hmm. Я навіть пам'ятаю цього хлопця, е, його таке ім'я було цікаве, Леопольд. Серйозно. Так. Вот, він кстати, робив дуже смачну каву. Я тоді, мабуть, і ставка зі Львівщини, він дуже смачно каву робив. На жаль, коли я був, я не помічав, щоб там приїжджали моли, якісь священики інших конфесій були тільки православні, в основному капелани. То, то, то давали ікони, але ми все одно е, були разом. Ми не розділялися по різним релігійні. Є хто були, кстаті хлопці, мені от отець Василь напомнив сьогодні е, про хлопців, які вірували в скандинавських ага, боїв. Такі, такі та. були, uh -huh. руни були набиті там по, по всьому тілу. І зараз я на цей день знаю дуже багато хлопців, хто ходить з рунами. От. А ви особисто, якщо можна? Я особисто, знаєте, я в 17 -ті років тільки був хрещений. Mm. Мене похрестили. Mm. У мене батьки були такі атеїсти. Ну, самі розумієте, Радянський Союз. От. Це дуже так сильно тоді промивали, як кажуть, мізки. Mm. Ну, якось вже 90-ті пішли, вже більше свобода була в цьому. Плані, то якось наша добра знайома Світлана Ізватив, то вона стала як моєю хрещеною тіткою, в 17 років мене повела і похрестила в Православній церкві. І, і до речі, моє хрещене ім'я Іван. Угу. От, я 20 січня народжений, а цей день, я так пам'ятаю, Івана, от, якщо да, я не плутаю. Да, да, да. Потім, знаєте, як я. Mm. Я б не сказав, що я б такий був радикально такий настроєний по святам, по молитвам. У мене більш дружина mm -hmm. в цьому плані. Но, е я е ніколи е знаєте, не був цією е людиною, котра там казала ні, ми там не будемо. Mm -hmm. Я поважаю різні конфесії, я поважаю. Людей, у кого свої переконання. Я не можу ну, там, переконувати його і казати, ну, що ти робиш, кому ти молишся. Тобто, це людини своє від серця, що він хоче, він це і робить. Тобто головне, щоб ми робили свою справу всі разом. Добре. Нагадую, дорогі друзі, що у нас в ефірі живого інтерв'ю Едуард Сафронов з позивним. Позитив, ветеран війни, який воював ще і в АТО, і в ООС 2015 року зараз і під час повномасштабного вторгнення. І власне ми спілкуємося про шлях пана Едуарда, бойовий шлях, згадуємо про його побратимів і також поговоримо ще обов'язково про те, що зараз пан Едуард робить. Бо власне після поранення, з того, що я розумію, ваша ваша. Служіння, діяльність змінилася. Чи можете розповісти, так. так, як ви отримали поранення? Я так розумію, що воно було не одне, так? Так. В мене від прильотів снарядів мін і кульових в мене практично уражена вся ліва частина тіла. Тобто, починаючи з ока, уха, рук, ну, рукою так видно. І Зашита пів тіла, тобто вся ліва частина у мене уражена. Чому? Тому що коли я вже втрачав свідомість, я лежав на стороні, ну, на спині, а своєю лівою частиною ураженою я вже лежав, де ворог нас, на нас напав. Мій побратим, який біля мене був, він побачив, що я вже втратив свідомість. Коли він почав мене вже перевіряти, живий я чи ні, він, мабуть, трішки не, не додавив пульс або не побачив, він вже зарахував мене як 200 го uh -huh. вот. І вже відстрілювався. Це він мені сам казав, бо я вже не знав. І він мені сам правду сказав, що я, говорить, тобою прикривався вже. Тобто і всі ці інші кульові. Тобто я отримав вже, <си> вже лежачи. В статусі <си> всього. Та. <си> так, так, так. Тобто, я вже заграв в дролі не тільки 300-го, а й 200-го. я вже, А потім, коли вже в. А, і цей момент ще ну, якісь, я цю веселю за це розказував, а інші, якісь ну, дивні дива трапились тоді, на тому пітачці, де ми були. Ворог тоді, коли вже пішов на зачистку, він добивав поранених. Угу. Но до мене, до нас, бо мій побратим теж був вже простреляний, як кажуть. От, він теж вирушити вже не міг. Но він був в свідомості, і він бачив це, що коїлось. І він каже, що на, на добивання нас, на добиття, ворог кинув в нас гранату, щоб добити. Mm -hmm. От, бо інших хлопців він розказував, що вони добували вже зі зброї. Він кинув в нас гранату, і граната стукнулася в це дерево, де я лежав, і вона відскочила. І зарвалась не прямо в нас, бо він казав, що ну, мабуть все, вже точно все. А вона взирвалася поруч з нами. Тобто я не знаю, може прилітіли мені ці, осколки, ні. Але факт в тому, що нам повезло. Ну, то, що граната стук, ну, в дерево попала. От. І коли хлопці з виживших залишились, вони підійшли до нас, бо ми встигли ще по рації сказати, що ми трьохсоті. І з інших позицій збіжались, там із Нацгвардії хлопці були, і наші 72. ки І один з хлопців, котри, у котрого було більш-менш знання медицини, він сказав: О, так почекайте, він живий ще. Він дихає. От, і тоді мене погрузили в бус. Я пізніше розкажу за цей бус. Загрузили і повезли вже нас двох, тоді забрали от, і повезли в ближайший шпиталь. Котре ще ну, дорожка, стежка взагалі теж цей дива, і це обставини такі дивні були. Цей хлопець, що біля мене був, він був місцевий. Угу, він Доброволець він прийшов тоді на наші позиції зі всіма, там ще п'ять хлопців були місцевих. От. І вони були одні хлопці в мене на позиції були, інші хлопці були на інших позиціях. І він тоді сказав: на, прям, прямиком ми не їдемо по дорозі, ми їдемо стежками, які ми можемо проїхати на цьому бусі. І він дійсно нас вивіз завдяки йому ми живими добрались, бо нас могли б просто по дорозі перестріляти. А це, перепрошую, була Київщина чи вже якась так, інша? Київщина. Київщина. Так. Це... Це, це я за Київщину кажу. Так. Так. І це був 22-й рік на так, Київщині. так? так? так. О, ці перші місяці вторгнення. Так, так, так. Це був березень місяць. Березень місяць. Насправді, ну, надзвичайні речі, слухайте, ви фактично були за крок від смерті. Навіть вас вважали вже мертвим. Так, мене в першому шпиталі мене не прийняли, казали. Ну, це опять-таки mm -hmm. мені хлопці розказували. Мене не прийняли, бо казали, дуже тяжкий. І взагалі він, мабуть, вже мертвий. Mm -hmm. От, йому, йому залишилось там, що подихати, і все. Бо багато крові втратив. Потім мене вже в інший шпиталь привезли. Це був шпиталь е е МВС. О, там були дійсно добрі хірурги, котрі е, мене почали спасати, але казали, потім мені хірург пізніше розказав, що біля мене поклали чорний пакет. Ну, от, бо ну, не було у них там сподівань, що я виживу. Це мені дійсно розказували вже самі хірургі, що 2% на життя мені давали. І також медсестри, котрі мене в реанімації окремо тримали. От, там Дівчата ходили, допомагали. От, я десь на другі сутки прийшов в себе від прильоту ракети, котра поруч зі шпаталем здетонувала, і окно ну, розбилося, і скло попало мені на ліжко. От, і дівчата мене одразу завезли в підвал. От, і там ми вже це все пережидали. Тобто, В основному були в підвалі, там, ну, там добрий шпиталь був. От, так що завдяки я хочу ще раз подякувати нашим лікарям. Ще раз вам велика подяка за те, що не, не бросили мене, От, а все-таки взялись за мене. І зробили такого красунчика, який я є зараз, Сто відсотково. справді, і е, я не знаю, мені знаєте, така думка прийшла, що е, чи в цьому випадку, коли йдеться про порятунок життя, можливо, навіть особливо в цьому випадку, але також в випадках, коли ми десь думаємо, ну, шансів на успіх є дуже мало. Там, як ви кажете, 2 відсотки. Пакет з боку стояв. Але все-таки, якщо повірити в тих 2% відсотки і зробити все можливе. Тоді може справді трапитися чудо, чи навіть ці відсотки скажімо, тоді спрацюють, і і, і можна чи життя повернути, чи можливо вийде в якомусь іншому, в якійсь інші ділянці, якщо про неї говорити, зовсім інакше і успіх це справді справді станеться. Тому справді дякуємо. Дякуємо нашим лікарям і тим, що вас врятували, і всім тим, хто зараз це робить на фронті, справді медикам, і тим, хто бореться до кінця. Це дуже важливо. Так не втрачати надію. Е, триматись, навіть якщо є маленька соломинка, солом'янка, значить, е, як мені казали, якщо ти вижив, значить ти вижив для чогось. Mm -hmm. Як мені дружина казала, я тоді, як відчувала, бо маленька моїй дитині зараз 5 років, вот, тоді їй було 3 роки. Mm -hmm. вот, і вона тоді всю ніч не спала, плакала. Вот, а дружина казала, я всю ніч молилась, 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 молилась. Каже, ця молитва, мабуть, і мою молитву почули, і ти вижив. Бо дійсно, коли я е, втрачав свідомість, я, ну, як, знаєте, дійсно кажуть, якщо ну, все життя. От, це от, от, так, так. у мене таке враження, що я це бачив. Це все своє життя. І як я говорив, я тоді дійсно молився. От. Ну, я молився тоді, скажу вам відверто, я тоді всім молився. Mm -hmm. mm -hmm. Як я розказував, якийсь мене допачив. Mm -hmm. mm -hmm. <говори> Але бачите, може, хтось може, підтверджує той, той знаменитий такий вже знаменити твердження, що в, в окопах чи перед обличчям смерті атеїстів немає. Знаєте, якщо так, ви так, молилися фактично я... всім, то це, так, то це так, було. Я підтверджую, так. Mm -hmm. Так. І як мені казав в розмові отець Василь, у нього дійсно такі були. В случаї, що він ми розказував, що хлопці теж переставали вірити в своїх скандинавських богів, вірили Ісуса. Зробимо невеличку уставочку, оскільки треба сказати, ми вже неодноразово тут згадували оця веселя. то йдеться про оця веселя Кінаха, який працює якраз на програмі з реабілітації військовополонених і також військових наших захисників поранених від фундації Мудра справа з оцем веселем. І окреме інтерв'ю записане. Можливо, воно вже вийшло, бо ми не знаємо, коли це інтерв'ю вийде. Якщо ні, то вийде незадовго і обов'язково лишимо лінк, щоб ви могли подивитися. Інтерв'ю з також з цим священиком, а ми повертаємося до Едуарда Софронова з позивним Позитив, ветеран війни з 2015 року. Воює, і як ми вже зараз почули. Фактично повернувся з того світу. Справді з важкими пораненнями, але також зараз живе, і ми поговоримо про цей етап, що ви зараз робите для нашої перемоги і для вшанування побратимів, які віддали своє життя. Ще кілька слів. Власне, ви наскільки довго тривала ваша реабілітація? Як ви поверталися відповідно до фізичного стану здоров'я до теперішнього стану? Знаєте. Проходив я реабілітацію, коли вже більш-менш почав і ходити, бо у мене нога ще ну, повністю порізана була, я не міг ходити. Потім пізніше почав ходити. Коли лікарі побачили, що я більш-менш трансфертабельний, мене переправили на Львівщину, місто Дрогобич. В mm. Дрогобичі теж велика дяка лікарям, я з ними досі спілкуюсь. Вот. Я приїжджав до нього в гості був э, недавно. Вот. Досі спілкуюся з психологами, котрі э, були тоді, допомагали нам повернутися, э, как, як кажуть, э, к життю і э, крадом життя. І після цього я повернувся в частину. Проходив там ще реабілітацію, лікування в місті Біла церква. От. Потім, коли мене вже звільнили по пораненню, я переїхав в місто Полоне, там ще в лікарні теж проходив реабілітацію. І по можливості їздив в інші регіони. Ну, по, по, по реабілітації, тобто масажі, міостимуляція. А так, взагалі, я собі сам медичне обладнання купив. Вдома. І спокійно, в будь-який час, в будь-який момент, коли мені е, зручно, я роблю це. Ну, е, перепрошую за таке питання, але у е, багатьох людей після поранення, після важких таких травм. Їм доволі важко, скажімо, себе мотивувати, займатися собою. Ви сказали за, за медичне обладнання вдома, то означає, так. що ви, ви собі якби чітко я так розумію, дали установку, це, що ви маєте так. бути максимально здоровим, наскільки це можливо зараз. Так, Так, да, знаєте, в мене є побратим, він зараз теж звільнений. Він мені тоді, коли я був в дуже такому критичному стані, більш психологічному. Угу. І він мені казав: а він такий дуже розумний хлопець. Він мені казав, слухай, давай, прикращай, от я отут в голові. Давай, бери за себе. Він дуже дійсно розумна людина. Я теж, він до мене на свята гості приїжджав. Він сказав, давай, бери, читай книжки, себе то тобто, не все так плохо. Ти живий, значить, ти живий для чогось, значить, все в тебе буде добре. І дійсно, він мені переслав книжки. Дуже сильний, мотивуючий про людей, які проходили концтабори. Були відомі люди, котрі були спочатку слабкі, але потім добились дуже великих вершин. І от після цих книг я дійсно взяв себе за ру... за... не то, що за руки <свісно> <свісно> <свісно>, але взяв себе за свою <свісно> як кажуть лапку. Ага. От, і дійсно поняв для себе, що треба щось робити, щось змінювати. Треба собі накопичувати дійсно позитивом. І, і дійсно я почав дивитися якісь такі добре мотивуючі фільми, читати книги, то есть не забувати, то есть читати, читати, читати і, і розуміти, що ти живий, в тебе все добре, буде. Навіть зараз ти живий, радуйся життю, радуйся тим силам. Радуйся тим людям, котрі тобі допомагають. І тоді я дійсно зрозумів, що треба щось робити, щось змінювати, і якщо ти залишився, значить ти для чого залишився. І я тоді зрозумів, для чого я залишився живий. Коли я почав ну, прийшов в себе і почав дізнаватись про своїх побратимів. На жаль, великий. Мені повідомляли, і, ну, і я був спочатку і сам в частині зарахований як 200-й. Спочатку, поки мене вже офіційно не знайшли е, дівчата 72-ї бригади, і не подали документи, що я вижив. Я 300-й. А за їх своїх друзів, побратимів, на жаль, я дізнався, що вони всі загинули. Мені тоді, так, да, дійсно, було боляче. І я тоді зрозумів, що треба. Зв'язатись з батьками, з дружинами і їм подякувати за наших героїв. І коли я вже більше міг передвігатись по містам нашої країни, я почав зустрічатись. Ну, спочатку созванювався, знаходив телефони полеглих своїх побратимів і почав спілкуватись з батьками, котрим було дуже тяжко. Ну, самі розумієте, це не машина і не будинок втратити це, втратити дитину. І я побачив, коли вони були самотні. Вони залишились зі своєю втратою на самоті. І тоді я для себе взяв за мету бути з ними, підіймати їх настрій, підіймати їх дух, і щоб вони відчували, що вони не одні, що ми про них не забули. І я всіми силами це докладаю, ми разом зустрічаємося в місті Мощун на Аллії героїв. Ми е, спілкуємося досі. Я по можливості ще коли себе от мотивацію включив свою. Я навчився робити відеоролики, купив програму спеціальну для фільмів і навчився за цей час робити ролики. Тобто я вже зробив 5 роликів. Ну, це тяжко мені, вони даються, бо самі розумієте, це, це все проходить через душу, це все проходить через погади. І я їх так намагаюся зробити, щоб вони е, е, несли таку величезну енергію, що якщо інша людина дивиться, яка їх не знає, то вона зразу вспоминала своїх полеглих побратимів і вспоминала їх теж. Добре, вот. прошу ролики, присвячені конкретно Моїм полеглим побратимам. По так, так, так. Окремому. У mm -hmm. кожному от, момент мій друг був Амазонка дівчинка, чача мій побратим, ще директор з позивним, хлопчик теж офіцер, який перший загинув на початку повномасштабного вторгнення. Ці, всіх, я про цих людей зробив ролик і також роблю ролики про всіх. Полеглих, ну Потихеньку двигаюся, роблю і спілкуюся з батьками. Ось зараз десь восени буду ще їхати ще до одного хлопця зустрічатись з його мамою. Бо дуже ну, пройшло зараз два роки, но дуже вони досі не можуть повірити в цю втрату. І коли вони зі мною спілкуються по телефону, вони дуже досі плачуть. І тяжко це все, бо я цю людину знав. Зараз, знаєте як, люди, котрі там хворіють, і ти для себе якось розумієш, що рано чи пізно вона помре, ти вже морально себе готуєш. А коли, коли здорові, молоді, гарні люди в один прекрасний момент ісчезають з твого життя, ну це дуже боляче. Насправді велику справу ви робите по збереженню пам'яті і, можна сказати, в такий медійний спосіб, сучасний через відео. Якщо можна, ми би розмістили лінки на ці ролики в коментарях до нашого, нашого цього інтерв'ю. І, власне, може, скажіть, де їх можна знайти? В Фейсбуці на моїй сторінці, а також на каналі Ютубі. У мене там все збережено. От, може. Кожен, кожен зайти. В мене профіль відкритий в, в, в Фейсбуці, тобто кожен може зайти mm -hmm. і подивитися цей ролик. Yeah, профіль Едуард Сафронов, так? Так, Ед Сафронов. І ще хотів додати невеличку предісторію цих подій, котрі були дивних, які знов створ... допомогли мені вижити. Коли наш штатний командир роти переїжджав на інші позиції, він залишив офіцера з позивним момент тоді старшим наших позицій, він мені сказав, щоб, я, щоб ну, коли він вже там міняв сам на, на свій роздум, що як було. Він мені казав залишатись на той позиції, що я був. На позиції Пірати вона була крайня. Вот. Ніна Амазонка, яка була у нас медикиня на нашій позиції, вона заздалегідь, вона дуже була добрий медик, вона заздалегідь в боксах медичних розкидала кожні 10 метрів бокси медичні. По позиції, в глибину позиції повністю кожні 5-10 метрів вона розкидала ці бокси, розставила. От, Чача, Олексій з позивним Чача, він напередодні, так як у нас евакуаційний транспорт, був тоді, вже не працював, бо побав під обстріл, він за той день цих подій, 13 березня, він у цивільних, вони йому надали газельку бортову. Uh -huh. от, він її пригнав. Вона була, як у нас, медична. Uh -huh. ну, тоді більше, більше транспорту не було. І знаєте, от як ось воно все вклало, склалось так що момент Андрюха залишив мене на тій позиції. Благодаря Нінаному боксу. Котрий був поруч, де я лежав, хлопці надали мені ще одну допомогу, бо з аптечки більше вже нічого не залишилось. І, а там були дійсно такі великі запаси медичних засобів. І завдяки Льошиному цьому бусу да, він був простріляний, но він завівся і мене їм відвезли. От Я вам ще раз дякую батькам. Андрюхі момента. Ніни, Амазонки, Льоші, Чачі, що виростали таких героїв. І дякую всім іншим батькам за всіх наших полелих героїв, що виростили таких чудових дітей, таких мужніх, побратимів та посестер. Дуже вам велике дякую. Ще раз вам дякую. Справді дякуємо. Дякуємо нашим героям загиблим і дякуємо батькам, які їх виростили. Я вже згадував під час цього інтерв'ю про програму реабілітації, яку організовує Українська Грактольська Церква, конкретно Благодійна фундація Мудра справа і Патріарші Полонський центр. Як ви потрапили на цю програму, і з якими власне враженнями ви є після того, як побували? Одного дня мені подзвонила мати мого полеглого побратима? І сказала, що у неї знайомий, який теж був на війні, списаний по пораненню, він а, був на реабілітації. Вона сказала, що ти можеш з ним зв'язатись. Він тобі розкаже, як там все було, і дасть а, мені телефон менеджера, який займається. А, Збирає людей, ну, збирає хлопців та дівчат, хто після поранення, хто після полону на реабілітацію. Я з ним поспілкувався, він мені вислав фото. От, мені дуже по його розказам сподобалось, як це все проходить. Потім я зв'язався з менеджером Альбінею. Ця дівчина якось таким, знаєте, з таким. Притяжінням, хтось таким чудовим голосом, так, так таку комфортну, якось Мотив, Не знаю, мотивувала ну, вас фактично. Так, вона так? якось так, такі мови спілкування. Ну, Мені дуже сподобалося, я своїй дружині Ірі сказав, Іра, давай поїдемо, бо ну так, людина. знаєте, як коли по телефону чуєш, як людина розмовляє, ну угу. це, це 100%, від, ну, 100 вже понятно, хто є хто. Я говорю, слухай, ну, мабуть, чудово, цікаво все. Вона мені скинула план реабілітації, там бланки її заповнити. І я вже там почитав, як це все серйозно, цікаво, і ми, не вагаючись, побігли на наступний день. Купили квітки на Львів. І коли вона сказала, що ми вас зустрінемо, ну, я це зрозумів, що це дуже серйозно. Таке ставлення до військових. З ну, такою, знаєте, угу. повагою. А що, що саме вам на реабілітації, скажімо, сподобалось? Бо, ну, напевно, там є різні скажімо, моменти, різна ціла програма, як це відбувається, але, власне, от що знаєте, вам найбільше скажімо? Знаєте, мені сподобалась оця структура, структура роботи з військовими. Тобто психологи, э, отець Василь, э, аніматори, котрі допомагають нашим дітям проводити свій час. Вот. Ще мені подобалися дуже графіки, програм, вот, мы, на котрі ми ходили, слухали і приймали участь. Це дуже було позитивно і енергійно. Знаєте, от, завжди от, ти дивишся, от, ти думаєш, да, от, от ми їдемо кудись, да, от, не знаємо куди, і не знаємо, ну, що ми там будемо робити. Ну, як, от, люди mm -hmm. заздалегідь думають, що там робити стільки діб. Знаєте, з першого дня, коли ми попали, я вже зрозумів, що буде весело, буде верно, Буде, І, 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 і кстаті, досі так. Досі інформативно. Mm -hmm. Я для себе стільки відкрив. І коли це Василя слухав його проповіді, його розкази, і ми дивились навіть ну, серію серіалу у Рівки. Mm -hmm. Я для себе дуже багато чого відкрив так інформативно цікаво. І, і знаєте, і, Полежати, як кажуть, і нудьгувати там не дають. Знаєте, ну який би в тебе не був стан, а ти встав і пішов. Наскільки, до речі, важливо, що ця програма передбачена не тільки для військового чи військової, але також для членів сім'ї. Тобто ви приїхали з дружиною з дітьми, так? Знаєте, в мене хандріла дружина дуже сильно, вона якась. Чуть ли не в депресії була, а переїхала сюди і вже на другий день е, участвувала во всіх конкурсах, е, на всіх заходах. Вона, да, я каюсь, я міг пропустити там не поїхати в аквапарк. Обов'язково на Заході, що потрібно бути, я був. А дружина моя була на всьому. І вона досі так в позитивну сторону. Вона аж живе, вона вона ж ну от надихає вже таким сама позитивом mm. і, мабуть, вже заряджає інших. В речі я він, дуже так. дуже щасливий. Вибачте, що mm. перебив. Я дуже щасливий, що моя родина дуже задоволена. Знаєте, я більше не як для себе, як для них більше хотів. Бо я відчував потребу більше дружини, от змінити обстановку і зарядитись таку позитивну енергію, як яку ви надали. Вам дуже велика подяка за це. Так, так, Дякуємо мудрій. Справді справді, що це е, організовують. І ну я мав нагоду побувати. Я мав нагоду також так, е, навіть відео зняти. Це йшлося про один з перших заїздів, де були е, військовополонені колишні разом з сім'ями. Але ну, це що там бачиш і відчуваєш, це ну. Я приїхав на кілька годин, але я вже це відчув і побачив, наскільки це так, так, велика так. справа і важлива, і добре середовище для, це, це, для вас це для Це дуже ваших професійно угу. годин, зроблено. Ну, відчутно як люди вкладають свою душу. Mm. От видно, по аніматорам, по цю веселю, по психологам, котрі працюють. От видно, що це справжні фахівці. Mm. Питання зразу навздогін, що називається, чи змінилися, можливо, ваші якісь думки чи стереотипи чи уявлення про церкву, перебуваючи, скажімо, на такому заході, який організовувала церква. І де є священник, де є, скажімо, релігійні люди, які його організують. Чи ви навіть про таке не думали? Та ні, я це под... я зрозумів, коли отець Василь нас зустрічав з таким цікавим дуже споводом. З табличкою, ласкаво, просимо. <рес> я коли побачив, що це робить отець, от, я розумів, що це, це людина цікава. Це такий справжній фахівець, він знає, як мотивувати інших людей. Коли приїхали, вони втомлені з дороги. А коли я його побачив, в мене так знаєте, одразу настрій піднявся. Думаю, о, оце буде цікаво, дуже цікаво. Знаєте, і що мені ще подобається, от у нас якісь е попу, ну, от, на рахунок отців, е священнослужителів, е якісь трепти склали, що вони такі пузаті, такі бородаті, mm. от, такі от серйозні, що з ними там нема чом говорити. Якісь, і, і До церкви таке ж відношення. Ну, що, mm -hmm. ти, ну, що ти там будеш робити, що ти там з ним будеш спілкуватись? А це зовсім інша формація. Це формація, яка відповідає зараз 20, наративам 21-го сторіччя. І це дуже класний дійсно підхід. Тобто людина знає свою справу, людина може зацікавити, людина може мотивувати, що люди до нього тягнуться. Люди тягнуться, люди хочуть з ним сфотографуватись, поспілкуватись, вони з нього, що саме цікаве, от я помітив по іншим родинам, військовослужбовців, вони до нього тягнуться. І отець Василь в позитивному ключі зі слов всіх, тільки краще. Ще хотів вас запитати про такий аспект. Е, наскільки от, власне впливало е, на перебування на цій реабілітації е, момент, що ви перебували в середовищі військових, е, наших захисників, фактично ваших побратимів, колег з е, інших бригад, з інших формувань, які також там приїхали разом з родинами? Чи знаходили спільний контакт, спілкування, налагодили, можливо, нових друзів знайшли? Так, знаєте, першу, першу добу, звісно, коли там всі приїхали, то нема було. Тоді ще часу спілкуватись, бо всі втомлені були. А от наступного вже дня, коли вже почали знайомитися ближче до один до одного, почали розумітись, почали знаходити спільну мову, були хлопці, котрі спочатку на контакт зовсім не йшли, ну самі розумієте чому, а потім я вже бачу більш-менш вони розкрились, вони спілкуються. Мені це сподобалось, і навіть з одною учасницею реабілітації ми служили в одній бригаді, і вона знала за полеглу Амазонку, Ніну, вона лично її знала. От. Так, що бачите, об'єднує ця справа, і це дуже вам ще раз дякую за те, що ви робите. Це дійсно допомагає відновитись. І не тільки військовослужбовцям, а й їх родинам. Бо самі розумієте, що дружинам військовослужбовців після поранення, після полону, вони, як ніхто, відчувають цей біль, і їм самим іноді треба реабілітація, щоб вони прийшли в себе і щоб вони дійсно далі були разом з нами. Так що дуже вам велика. Подяка за ваші справи, і дуже вам ще раз велика подяка за ваших фахівців, котрі займаються. Ну, от, ми ці всі слова переадресовуємо безпосередньо до людей, так. які займаються цією справою реабілітації військових. І справді, е, ну, наша церква греко-католицька, е, з початком війни поставила собі за ціль зцілювати рани. Е, і це програма на довгу перспективу, на жаль, так? тому що війна ще триває і рани і війни ще будуть довго гоїтися. Але. Е... Справді робимо, що можемо в нашій церкві, і закликаємо також, дорогі друзі, і в цьому інтерв'ю, в тому числі через приклад таких людей, як пан Едуард, на своєму місці кожен наскільки може, чи це священик на парафії, чи це якась група чи аніматорів, чи парафіян, чи спільнота невелика, чи навіть на рівні якоїсь сім'ї, чи конкретної людини робити все, що можна для зцілення ран війни, не забуваючи про зцілення також своїх ран. Дбати за наших героїв, за тих людей за родини загиблих, і робити все для того, щоб вони цю жертву, яку вони принесли, щоб вони розуміли, що вона є абсолютно ніколи, не може бути змарнована чи, не дай Боже, не пошанована. Дуже дякую вам за спілкування, Едуарде. Це насправді. Велика мотивація, і у цей ваш позивний позитив насправді дуже оправдує себе, тому що ми з вами не говорили про веселі речі. Мені здається, ми говорили дуже і про сумні, і про складні моменти. Але оце бажання ваше діяти, не складати, скажімо, руки, не зневірюватися. Передається буквально, ну сидячи поруч з вами і думаю, також нашим глядачам через екрани їхніх гаджетів. Тому дякуємо вам дуже за те, що робите. І що пам'ятаєте про своїх побратимів, вшановуєте їх пам'ять і велику справу робите, спілкуючись з їхніми батьками і своїм прикладом показуєте, наскільки важливі справи, наскільки важливо зараз власне жити далі, працювати і рухатися вперед до перемоги. Дякую, дуже, дуже вам дякую.